Параграф 20. Астрономія, наука, що вивчає Всесвіт. Астрономія є однією із стародавніх наук. У перекладі з грецької мови астрономія означає астро, зоря, і номос – закон. Цим словом, стародавні греки називали науку, про будову і розвиток небесних тіл і всесвіту. Виникла вона з практичних потреб людини. За положенням зір, перевісні хлібороби визначали настання пір року. Кочові племена та мореплавці за зорями і сонцем орієнтувалися під час пересування. На основі видимих рухів сонця і місяця були створені календарі. Розвиток астрономічних досліджень Перші астрономічні записи, знайдені в давньоєгипетських гробницях, були зроблені за 4 тисячі років до наших днів. А ще за п'ять тисяч років єгипетські жерці за появою на небі зорі Сіріус визначали час розливу річки НІЛ. Китайські астрономи 4 тисячі років тому, вивчивши рухи сонця і місяця, передбачали сонячні і місячні затемнення. Результати астрономічних спостережень передавались від покоління до покоління. Використавши ці спостереження, давньогрецький ученик Лавдій Птолемей створив модель світу з нерухомою землею в центрі. Такий погляд на Всесвіт проіснував майже 1500 років. Але в 16 столітті польський астроном Микола Коперник запропонував іншу модель із сонцем у центрі. Нею ми користуємося і сьогодні. Видатний астроном Галілео Галілей за допомогою власноруч збудованого телескопа зробив багато астрономічних відкриттів на підтвердження моделі Всесвіту Коперника. Значного розвитку астрономія досягла і в Україні. У 1821 році у місті Миколаєві для обслуговування Чорноморського флоту було створено астрономічну обсерваторію лабораторію, у якій проводились астрономічні дослідження. Робота фізика-теоретика Альберта Ейнштейна, американського астронома Едвіна Габла остаточно підтвердили модель Миколая Коперника. На відміну від стародавніх астрономів, ми знаємо, що окрім зір, у всесвіті існує багато різних небесних тіл та їх систем. Тому і поняття астрономії як науки сьогодні суттєво змінилося. Астрономія, наука про рух, будову і розвиток небесних тіл і їх систем прилади для дослідження всесвіту Давні дослідники зоряного неба спостерігали за Всесвітом, використовуючи прості прилади гномон, квадрант, астролябію. Ці прилади давали змогу визначити положення світил на небесній сфері. Після того, як у 1609 році Галілео Галілей уперше поглянув на небо в телескоп, можливості астрономічних спостережень зросли у багато разів. Цей рік вважається початком нової ери в астрономії, ери телескопічних досліджень. Тепер виготовлено потужні телескопи, що працюють як у наземних обсерваторіях, так і на космічних орбітральних та міжпланетних станціях. 4 жовтня 1957 року почалась ера космонавтики, новий етап у дослідженні Всесвіту. У цей день у космос було запущено перший штучний супутник землі, у створенні якого брали участь українські вчені, інженери та робітники. Слово космос прийшло до нас із давньої Греції і в перекладі означає порядок. Ним греки характеризували Всесвіт як чітку організовану систему. Останнім часом під космосом розуміють навколоземне та міжпланетне середовище, яке знаходиться за межами атмосфери Землі. Назавжди в історію освоєння космосу війшли імена Костянтина Ціолковського, Юрія Кондратюка, Сергія Корольова. Вони доклали багато зусиль, щоб мрія людства про космічні польоти здійснилася. Ера космонавтики 12 квітня 1961 року вся планета почула радісну звістку про те, що людина вперше побувала в космосі. За 108 хвилин Юрій Гагарін облетів земну кулю зі швидкістю 8 км за секунду. Її називають першою космічною швидкістю і приземлився у визначеному районі. Цей день увійшов в історію людства як День космонавтики. Успішним було і подальше освоєння космосу у 1962 році. Павло Попович здійснив першу світі груповий політ разом з Андріяном Ніколаєвим на космічному кораблі Восток 4 у 1965 році Олексій Леонов першим вийшов у відкритий космос. А в 1969 році Ніл Армстронг ступив на поверхню місяця і взяв проби місячного ґрунту, які дали змогу з'ясувати, що умов для існування живих організмів на місяці немає. Тепер стало можливим тривале перебування спеціально підготовлених людей. Їх називають космонавтами в космосі. Космонавти можуть працювати на орбітальних станціях по кілька місяців і здійснювати надзвичайно важливі дослідження. Перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк у 1997 році 16 діб працював на такій станції разом з американськими космонавтами. Освоєння космосу збагачує науку новими знаннями про небесні тіла. 5 серпня 2011 року за допомогою ракети носія Атлас 5 здійснено успішний запуск американської автоматичної міжпланетної станції Юнона. Джерелом енергії станції служать три сонячні батареї. Зауважимо, що Юнона перший космічний апарат на сонячних батареях, призначений для польоту до істотно віддаленої від сонця планети. Влітку 2016 року автоматична міжпланетна станція АМС вийшла на видовжену полярну орбіту навколо Юпітера. Найбільше зближення Юнони з цією планетою гігантом під час руху на такій орбіті становитиме приблизно 5 тисяч кілометрів.